Олена та Ярослав Новосельський щойно офіційно утворили сім'ю, зареєструвавши свій шлюб у Київському Драці Одеси. Жінка стверджує, що дізналась про можливість безкоштовно одружитись під час війни, проте їм довелося заплатити гроші. Урочиста церемонія коштує 1000 гривень, а ця – 550. Сама церемонія – це 2 хвилини нахождення в залі, 4 підписи з моєї сторони, 4 підписи з супруга сторони, і все, ми вийшли. Тобто ми знаходились там, ну, 2 хвилини – це максимум. А ми заплатили 1200, причому нам сказали поставити їх на стіл. Дівчина, яка приймала на заявлення, взяла гроші і вийшла з кабінету, сама оплачувала. Я не знаю, що вона платила, яка там була сума. Ніхто ні слова не говорив про те, що є можливість розписатися непосередньо в кабінеті за безплатно. На початку повномасштабної війни дійсно були скасовані платні послуги щодо реєстрації шлюбу. Наразі їх поновили в тих регіонах, де не ведуться воєнні дії, пояснює керівниця Київського ДРАЦСу Оксана Браткевич. Платні послуги ЗАГСу сплачуються, це держмито, за заяву, за подачу заяви, запрошення і подія, яку обирають самі наречені. Ми пропонуємо урочисту подію, не урочисту подію. Якщо громадяни не можуть сплатити урочисту чи не урочисту подію, то вони повідомляють про це і пишуть заяву. Не урочиста подія, вони заходять, ми їх поздравляємо, проводимо церемонію, питаємо, чи згодні вони заключити шлюб, і видаємо їм свідоцтво. Все одно в залі. Оплата обов'язково проходить через термінал у холі установи, запевняє Оксана Браткевич. Якщо наречені саме не можуть сплатити, то їм допомагають дівчата, вони не беруть кошти в руки, вони просто сплачують, показують, які кнопки нажимати, і наречені сплачують, отримують квитанцію. І квитанція обов'язково прилагається до заяви про держмито. Якщо наречені замовляють урочисту подію, то це 1000 гривень. Якщо не урочисто скорочено, це 500 гривень. За законом, податок за реєстрацію шлюбу повинен сплачуватись, пояснює адвокат Євген Іванченко. Ця норма діяла в довоєнний час. Громадяни могли сплатити цю послугу, точніше, що вони були зобов'язані її сплатити. Додатково вони могли отримати інші послуги, там розписатися в залі, зробити якусь виїзну церемонію, залучити якогось фотографа. Потрібно розуміти також те, що ЗАГСи все одно можуть пропонувати якісь додаткові послуги. Фактично там знову таки оренда залу, те, що буде виходити представник до зали і розписувати офіційно, там проголошувати промову, яку ми звикли всі бачити, і розуміємо, що вона має бути, але чомусь вона платна. Проте додає, наречені мають бути поінформовані щодо послуг, які їм надаються. Перед укладенням шлюбу зазвичай представники РАГСу говорять про те, що ми можемо вас розписати, ви просто прийдете до кабінету, поставите свої підписи в журналі, ми вам видамо свідоцтво. І це буде якраз справлятися там плата державної мита, яка передбачена, ми говоримо про довоєнний час. В випадку, якщо певна громадянка втрапила в таку ситуацію, вона може звернутися з заявою до РАГСу і попросити надати інформацію, за які послуги вона сплатила грошові кошти або передала там, не знаю, певні працівниці за РАГСу. В будь-якому випадку відповідь має бути. Ольга Циктор, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.